Вітаю, Наталка. Ні, насправді не видно його, тому що не пустили, як зранку не пускали, так і в принципі впродовж цього дня не допустили його до суду. Він сварився дуже сильно тут і потім поїхав вже додому на машині. Сказав, що буде судитиметься з Конституційним судом, фактично за те, що не з Конституційним судом, але судитиметься за те, що його не можуть впустити до його робочого місця. Хочу нагадати, що указом президента ще 29 грудня Скотупицького відсторонили і від його посади, точніше, голови Конституційного суду, і наразі він не має права заходити до зали Конституційного суду. До речі, ще Державне бюро розслідування дало підозру судді Конституційного суду, а також голові. Поки ця вся інформація, якою володіє наразі, колеги, передаю вам слово. Дякую дуже. Катерина Селецька з-під Конституційного суду України розповіла нам про історію з головою КСУ паном Тупицьким.